У центрі Чернівців сипляться фасади. Тим часом до Всесвітнього дня пам'яток у Чернівецькому національному університеті відбувся круглий стіл. Науковці, студенти та представники влади обговорили проблемні питання архітектури старого міста. Детальніше в сюжеті. В Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича науковці, студенти та представники міської ради обговорили стан визначних архітектурних пам'яток нашого міста. Щорічний міждисциплінарний круглий стіл, присвячений Всесвітньому дню пам'яток, цього року співпав з роком австрійської культури в Україні. І чернівецької архітектури ця тема стосується безпосередньо. Однак пишатися нам немає чим. Фасади будівель в історичному центрі сипляться на голови перехожих. Ми маємо жахливий стан пам'яток в Чернівцях. І розумієте, це незворотній процес. Ми втрачаємо і ми пишаємося, що це туристична столиця, що це маленький Париж, це такий ж там вже заїжджений, да, чи маленький Відень. Насправді дуже багато спільного з містами величезними і культурними Європи в Чернівцях. І це насамперед то, що нас споріднює, це наша архітектура чернівецька, але ми не здари, як, знаєте, діти, які не гідні своєї спадщини, тобто не в ті руки попало, і ми не можемо зберегти навіть те, що нам вже подарували, те, що нам побудували. На жаль, ця проблема вирішиться не скоро. Першопричина руйнування фасадів знаходиться під землею, а її ліквідація коштує чимало, говорить начальник відділу охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради Олена Пушкова. Потреби галузі охорони культурної спадщини обраховані нами в комплексній програмі охорони культурної спадщини, яка перезатверджується з року в рік, і ми можемо десь зазначити в умовах інфляції потреби такої галузі десь біля 500 мільйонів гривень. Незадовільна інженерно-геологічна ситуація, території підземні, комунікації міста, дренажна система втрачена майже повністю. І принаймні, щоб виконати оцей потужний пласт завдань, це неймовірно дорого. Сьогодні просто без допомоги держави ми з такою завданням не справимося. Найпроблемнішими об'єктами зараз є аварійні будинки на вулиці Гагаріна, додала начальник відділу охорони культурної спадщини Чернівецької міської ради Тетяна Таран, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.